даю доручення секретаріату дійсно створити таку робочу групу на базі комітету чи експертну групу, щоб туди війшли представники державних органів, експертного середовища, фахівці, які використовують судів, обов'язково члени комітету, інші бажаючі депутати Верховної Ради. Це повинна бути нова редакція закону, базовий документ, який з вашою допомогою, я впевнений, буде відповідати сьогоденню вимогам, які стоять. І повинен бути закон, який дасть максимальну відповідь на ті питання, які вас на сьогоднішній день турбують. Дуже прошу вашої допомоги, щоб ми могли якнайшвидше досягнути консенсусу в редакції нового закону, який буде регулювати відновлення платежоспроможності, банкротства і так далі. І регуляція всіх інших законів, які так чи інше відносяться до цієї діяльності. У нас є певні вимоги і по асоціації з Європейським Союзом, і в нас є курс на те, щоб кодифікувати наше законодавство з європейським законодавством і вийти з розумінням, щоб підготувати новий законопроект, який буде врегульовувати норми в даному питанні, зробити його спільним комітетським і внести його на швидший розгляд Верховної Ради, щоб забезпечити його прийняття в сесійній залі.